І у 4 прикордонних областях перевірять готовність до можливого вторгнення з боку Білорусі. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, президент Володимир Зеленський зібрав ставку головнокомандувача напередодні, і зустріч стосувалася у тому числі білоруського напрямку. Всі органи, які до того дотичні, доповідали, в якому стані знаходиться сьогодні військо Білорусі, скільки там військових Російської Федерації і які загалом плани. Секретар РНБО додав, що питання перебуває на контролі президента. Щоправда, Данілов не уточнив, у яких саме областях буде проведено перевірку. І, бо, як знаємо, з Білорусі межують 5 областей України. Це Чернігівська, Київська, Житомирська, Рівненська та Волинська.